Отже, друзі, холостяцьке життя закінчилося. Наречена. Наталя Володкевич проситься, щоб затегати. Тегаємо. Ну що, поїдемо зараз, проїдемо по стріпу знаменитому. Тобто це Лас-Вегас, головна вулиця, де знаходяться всі казино. На жаль, десь ми ще зупинимося трошки відсвяткувати і будемо вже збиратися додому. Так, мені треба якось ремень вдягнути, а тут ця штука. Зараз буду чіплятися за цей бутіє. Чи не буду вдягати, чорт знає. Ні, одягай. Так, ми будемо повільно. Ми повільно будемо їхати. Одягай ремень. Я потім вже, коли вийдемо. Коли вийдемо на хайвей. Так, оце. Коли жінка вже починає. Одягни ремінь. Швиденько. Ну, воно зараз зачепиться. Нічого не зачепить воно. Ось подивись. Давай, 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 давай. Ось я вдягнув. Нічого страшного. І воно чіпляє. Нічого не чіпляє. Так, дивися, гарненько. Гарненько, так? Ну, добре. Я поставила телефон на зарядку. Дякуємо за вітання. Так. Спека тут така неймовірна. Так, де ми тут можемо виїхати? Давай ліворуч поки що. Повернемо. Ну це ремень, його треба якось під руку, я думаю. Закоулочкам. Так, ліворуч. Машин нема. Направо не повертається, написано. Я знаю, ми ліворуч будемо повертати. Так, машин нема. Поїхали в протилежному напрямку. Так, тепер тут треба праворуч, якщо можна. Можна, здається. Ага, там закрита, дорога закрита. Так, зараз ще покрутимося трошки. А, Лас-Вегас Бульвар. Це ми на Лас-Вегас Бульвар на стріпі. Я буду з телефоном. Можна переключити його.